Свято Покрови та День захисників та захисниць у Житомирській громаді відзначатимуть протягом 3 днів. План заходів затвердили 6 жовтня під час засідання виконкому. 12, 13, 14 жовтня відбудуться святкові концерти для військовослужбовців Національної гвардії України, військового комісаріату, військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, 95-ї десантно-штурмової бригади, 199-го навчального центру та військового полігону десантно-штурмових військ Збройних сил України. Організація концертів буде забезпечена творчими колективами Палацу культури, учнями та викладачами музичних шкіл. Найбільша низка урочистих заходів, святкових заходів припадає саме на 14 жовтня. Почнуться вони вже з 9 години ранку покладанням квітів на Смолянському військовому кладовищі до пам'ятного знаку братам загиблим в Афгані, до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, пам'ятника Олегу Ольжичу та могили Омеляна Сенника та Миколи Цимборського. Головною подією стане відкриття пам'ятника захисникам України у війні з російським агресором, яке відбудеться 14 жовтня об 11 годині за участі сімей загиблих героїв, військових, освітян та всіх небайдужих житомирян. Військовий оркестр. Ну, зараз опрацьовуємо, вони залучені на відкриття вже ж пам'ятного знаку. Почесна варта, так. І салют. Салютний взвод, так. Все буде. Да. Під час засідання згадали і про величезну рекламу онлайн-казино, яку вивісили на будинку біля пам'ятника. За словами міського голови, наразі це питання вирішується. Вчора без 15:08 я зустрічався з власником цього бігборда біля нього. Ми вирішуємо зараз це питання, щоб нам прибрати до 14-го. Ми пам'ятаємо. Також 14 жовтня на містян очікують показові виступи, виставки та Покровський ярмарок. На Майдані імені Сергія Павловича Корольова буде розміщена виставка озброєння та військової техніки, показові виступи кінологів Житомирського навчального центру підготовки поліцейських, також показові виступи бойового мистецтва. На вулиці Михайлівська з 14 до 20 години святковий захід для мешканців міста під назвою «Автентичність України», де буде розміщено тематичні фотозони, виставка робіт закладу художньої школи імені Шкуринського, виставка автентичного сучасного українського одягу, а також святкова концертна програма за участю творчих колективів міста, Палацу культури, колективу музичних шкіл, гурту «Древляни» та гостя нашого свята, заслуженого прикарпатського ансамблю пісні і танці України «Верховина». Обласна державна адміністрація надіслала лист. 14 жовтня вони планують провести Покровський ярмарок на Новому бульварі біля кінотеатру «Жовтень» з 11 до 16 години, а також будуть варити польову кашу для членів сімей учасників АТО на Новому бульварі з 12:30 до 16 години. Цього ж дня з 12 години у селі Вираси, яке належить до Житомирської громади, також розпочнуться святкові заходи. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.